Десантне! Російський Первый канал відправив на окуповані території свій іноземний легіон. В освобожденных городах и поселках Донбасса сейчас работает целый десант иностранных журналистов. Для них это возможность увидеть то, о чем молчат все мировые СМИ и не расскажут политики. Російська пропаганда легітимізує війну проти України в очах росіян і створює для них ілюзорну картинку світу, де нібито існують професійні іноземні журналісти, які підтримують дії Росії. Але вони роблять це, як завжди, вкрай тупо. Росіяни збирають пули міських божевільних та русофілів з різних країн і відправляють їх на окуповані території під виглядом відомих та впливових журналістів іноземних медіа. Чтобы журналисты спокойно во всем разобрались на месте, их безопасность обеспечивали сотрудники Российского Министерства обороны и Народной милиции ЛНР. Список журналістів, які відвідують окуповані території, вражає. BBC, Guardian, New York Times – це лише частковий перелік всесвітньо відомих ЗМІ, які не беруть участь в прес-турах окупантів. Натомість беруть участь аеромени, яких замість повітря накачали руським міром. Общее впечатление – это деятельность людей такое, позитивное, несмотря на что. Так, репортер японской газеты Асука Токуяма говорит о своей поездке в Мариуполь и Донецк. Асуку Токуяму російська пропаганда видає за японську журналістку. Але вона багато років навчалась в Росії, а зараз мешкає в Москві. Тобто має до Японії такий самий стосунок, як смачні суші до мережі ресторанів Євразія. Втім, вона завзято відіграє роль іноземної журналістки, яка приїхала збирати матеріали для японських сайтів новин. Редакция не одобрила мою командировку, потому что я не военный журналист, и я участвую в частном порядке. Я буду делать статью для японских новостных сайтов. Ми з'ясували, на яке японське ЗМІ працює Токояма. Але я заздалегідь вибачаю за свою японську вимову, бо назва дійсно складна. Токояма працює на медіагрупу «Росія сьогодні», якою керує відомий медіамагнат Дмитрій Кісельов. У свою чергу, «Росія сьогодні» підпорядковується порталу «Спутник», який перекладає російську пропаганду на десятки мов світу. Токояма працює в японському підрозділі цього «Спутника», що і робить її штатною пропагандисткою Кремля, а не іноземною журналісткою. Что для тебя счастье и счастлива ты сейчас? Жить в России. Это счастье, да, для тебя? Токояма є типовою представницею пулу так званих іноземних журналістів, яких використовує російська пропаганда. Ці люди давно живуть в Росії та тісно співпрацюють з місцевими пропагандистами. Я задавал вопрос насчет возможного возвращения в какую-то Украину даже при денацификации, но они никак вот этого не хотят. Афанасія Авгеріноса титрують як грецького журналіста, але він мешкає в Москві з 1986 року і отримав там освіту журналіста. Мабуть, за спеціалізацією медіа-підтримка диктаторських режимів. Інакше як пояснити його фотографії з Лавровим та Захаровою, відвідування Соловйова та поїздки на російські військові бази до Сирії. А тепер до них додалися тури окупованими територіями України. Тактика действия украинских военных очень схожа с тем, как действуют террористы в Сирии в плане прикрытия мирными гражданами и размещением техники. Канадійка Єва Бартлет належить до ще однієї групи іноземних журналістів. Це конспірологи, які вигадують відверті фейки та просто міські божевільні. Наприклад, раніше Бартлет займалася відбілюванням Башара Асада та поширювала маячню, що противники режиму використовують дітей акторів під виглядом жертв бомбардувань. Цього пункту в резюме достатньо, щоб влаштуватися на Russia Today. І ось вона вже в Україні, як канадська журналістка. События на Украине 14. Я до этого верил западным СМИ, а тут я понял, что то, что они пишут, и то, что на самом деле происходит, вообще не сходится. А це ще один фрік Томас Рьопер. Він веде німецькомовний блог «Антішпігель» на російському домені. По суті, це просто Google-перекладач «Росія-24». Рьопер поширює різноманітні фейки та теорії змови щодо війни в Україні. Наприклад, про постановочні звірства в Бучі та українські страшні биолаборатории. Вместе с представителями прессы американец посетил Мариуполь. Джон Дуган выступает как независимый
независимый журналист. В своих выпусках он рассказывает всю правду о ситуации вокруг Украины. I actually went to the Donbass territory. Цей Дамбес, який відвідав Донбас, Джон Дуган, ще один конспіролог та ідіот. Він розповідає своїй аудиторії про те, що коронавірус створили в українських біолабораторіях. А ще він переховується в Росії від американських правоохоронців. В США Дугана підозрюють в незаконній прослушці. В Росії він на свободі, бо там прослушка – це просто один із звичних форматів інтерв'ю. Звісно, ця вистава з іноземними журналістами розрахована виключно на росіян. Але ми маємо спостерігати за їхньою діяльністю, бо кожен з цих пропагандистів може перетворитися на відвертого злочинця під виглядом журналіста, як Грем Філіпс. Наприклад, в 2016-му він насміхався над Володимиром Жемчуговим, який втратив обидві кисті, та всіляко намагався його спровокувати, щоб, можливо, зірвати обмін. А кому тобі нужен зараз Безрукий? Я нужен Украине. Я нужен моей родине, моей Украине. А за чего? Я патриот, я нужен Украине. Украина своих не бросает. Грем Філіпс – ідеальний зразок іноземного журналіста, який служить російській пропаганді. Ця еталонна мразота з 2014-го співпрацює з терористами, провокує українців по всьому світу та знущається над нашими полоненими. А нещодавно він допитав колишнього британського морпіха Ейдена Асліна, який служить в лавах ЗСУ і потрапив в полон до окупантів. Філіпс називає його найманцем та говорить, що на Асліна не має розповсюджуватися дія Женевської конвенції. Ейден, як я вже сказав, найманець. Ці протоколи не обов'язково застосовувати. Але оскільки ми тут вічливі добрі люди, ми будемо дотримуватись не тільки Женевської конвенції. Росія – це найбільший в світі магніт для йолопів та навіжених конспірологів. Тільки через своє іноземне походження ці профнепридатні журналісти отримують гроші, аудиторію та державну підтримку. Бо через санкції тупі псевдожурналісти – це єдиний продукт Заходу, який досі доступний росіянам.